Всім привіт! У мене тут ось чудові сливки, які на Західній Україні називають венегерки. Знову ж таки, на Західній Україні в цьому році на ці сливи урожай, зокрема на Рівненщині. І от саме з цих чудових слив я сьогодні збираюсь приготувати варення. Особливістю цих слив є те, що вони дуже добре, в цих сливах відділяється кісточка від основної м'якоті. Ось кісточка, ось слива. Тому зараз я займаюся тим, що я буду виймати з слив кісточки. Ось у мене вийшов 1 літр слив. Сливи вже без кісточок. І ці сливи я викидаю в кастрюльку. Зараз вам хочу розказати про 2 нюанси, чому я вимірюю літрами сливи. По-перше, тому що я буду до слив додавати цукор і пропорція 1:1, тобто на літр сливи літр цукру. І другий нюанс заключається в тому, що, я б сказав, секрет. Якщо ви хочете смачне густе варення, ніколи не варіть варення дуже багато. От я роблю на літру сливок. Ось це оптимальний варіант, а ще краще на пів літри. Якщо ви будете варити багато варення відразу в одній кастрюлі, воно у вас буде рідке. Цукор. Все розмішую. І все відправляю на газ. Від підвищення температури слива почне пускати сік. Цукор розтане або почне розтавати, утвориться сироп. Всю цю суміш потрібно час від часу перемішувати і на середньому вогні довести до кипіння. Як тільки варення закипить, зробити потрібно маленький вогонь і час від часу помішуючи варити його 45 хвилин. За 5-10 хвилин до готовності потрібно зняти пінку, яка тут утворилась. Якщо вам не вдається зняти всю пінку, нічого страшного, зачекайте, поки варення прохолоне, і тоді це теж можна зробити, тоді це зовсім не пізно. Моє варення вже готове. Я виключаю газ і чекаю, поки воно прохолоне. На другий день, коли варення прохолоне, воно ось так виглядає. В ідеалі, якщо ви хочете зберігати тривалий час варення, наприклад, на зиму, то його потрібно називати по банкам гарячим. Але я спеціально для вас залишив на ніч варення, щоб воно прохолонуло, щоб я міг вам показати, яка у нього консистенція. Консистенція ось така, доволі воно густе, багато половинок слив, ось я одну попробую зловити, ось такі половинки слив, варення просто світиться, все, в принципі, зараз я її буду розливати по банкам. Я розливаю варення по скляним банкам, банки твістов, обережно треба бути, щоб не вимазатись і не розлити на стіл. Банку я закриваю кришкою, і воно може стояти, це варення, в такій тарі, практично рік, можливо, навіть більше. Побачимось!